Добрий вечір, Одещина. Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. Перше судно із зерновими, які вчора вийшли з Одеського порту, продовжує рух і вже підходить до Босфору. Сьогодні провів зустріч з головою САБ-офісу управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Досягнули домовленості щодо проведення ремонтних робіт в приміщеннях, де можливо компактне розміщення внутрішньопереміщених осіб і забезпечення будівельними матеріалами громад, які постраждали внаслідок ракетних ударів ворога. Також зустрівся з виконавчим директором Всесвітньої продовольчої програми ООН. У місії є розроблена система забезпечення внутрішньопереміщених осіб продовольчими наборами, але важливо напрацювати спільний алгоритм дій для більш ефективної співпраці саме з громадами Одещини. Тихо всім ночі, все буде Україна!